Мінометники 88-го батальйону 106-ї бригади ТРО зустрічаються після двотижневої відпустки. Вважаю. Відпустка пролетіла як день-два, майже нічого не встиг, тільки встиг звикнути до доньки, до дружини, до батьків і вже знову потрібно повертатися назад. А що я встиг за відпустку? А нічого. Встиг все. Віддихнув трошки. Встиг города посіяв, посадив, все чітко з городом. Все нормально, отлично. Валентин, талісман. Талісман. Народ, ми до них їздимо. Вони вже як наби сім'я стали, вже все, це вже наші. Це вже сім'я, так. Зв'язок з нею, через неї з великою землею буду називати. І всі медична допомога, яка нам потрібна, все через неї, через Ірину, яка нам дійсно допомагає. І всі люди, які нам велика-велика вдячність за те, що допомагають. Без вас дуже тяжко. Шкода, що приїжджали, була одна кількість людей, а зараз приїжджаємо і просто немає жовтих. Більшої половини вже немає. То, що не дають мобілізації, це одне. З самого початку ми воюємо, Бахмут пройшли, і Ліман пройшли, і Запорізький напрямок пройшли. Ми багато не пройшли. То, що ми завоювали свої 88-ї цієї бригади. Що у нас згуртованість дуже прекрасна. І за цього ми виживаємо. Але як не буде у нас комплектації, то ми пропадемо як булька на воді. Грузимося і погнали. Ми ще поки туди до заправки з Назаром поїдемо. На виїзді з міста ще одна зустріч із колишнім командиром мінометної батареї. Артилерист за фахом розповідає, свого часу наполіг на власній участі в АТО, у 59 був звільнений за інвалідністю. Але в 22-му році почалась навала, а я знаю за ситуацію. І що людей треба вчити, то я пішов в ТРО. І мене з радістю забрали, бо я був один такий фахівець. Ну, а потім знов стало зле, і мене вже звільнили, але звільнили так, за віком. Це ж моя батарея. І вони приїжджають здоровки, уїжджають. До свиданька. Це налоги, я думаю, сьогодні. Це нормальний прожект. Так, щоб хлопцям вночі видно було. Та командиру дав, бачите, щоб йому видніше саме було. А я просто звільнився місяць, це два назад. Це мої побратими. А я їх проважаю. І душа болить. Неділю був на Голубих озерах, щоб нікого не чути, не бачити. Внука взяв, малий взяв, приїжджали до нас. Старший офіцер батареї підраховує витрати на ремонт службового авто. І ця сума потягнула 99 тисяч гривень. Частину грошей допомогли волонтери, а частину грошей з свого кармана достав. На півдороги – короткий перекус. Сальце, м'ясце, ковбаски, кільце. Це нам Бог послав. Да. Боженько все дав, так що дай Боже тим людям, що допомагали, щоб їм руки не боліли. Наймолодший серед мінометників Джокер, йому 22, каже, долучився до батареї цього року. І перша відпустка стала особливою. Якось так попало іменно в цю минуту, що приїхав, побув пару днів у відпустці. Народився ночі. На зміну свіжим спогадам з відпустки дорогою приходять риторичні питання. А чому на сьогоднішній день про це говорили? Кадрові військові, які мають досвід, які пішли на пенсію в 45 років чи в 40, сидять сьогодні вдома. А далі плани. На Донбасі це йдуть основно посадки, а в нас тут ліси. Не треба розуміти. І під це робити тактику. Тобі ж, як в нас є чергові средства вогневі, які стоять на даний момент на позиціях. Красота. Дуже гарно. На вас Україна, вона вся в нас. За 600 кілометрів від дому і за кілька від кордону у перший день після відпустки виїжджають потренуватися. Ми зараз знаходимося в такій безпосередній близькості кордону, десь в районі 3,5-4 кілометрів в Сумській області. З нашої роботи саме тяжко це його носити. 44 кілограма.
Вежа, вежа, я сварщик, готові працювати. Сварщик, я вежа. Готовності. На зв'язку. Подивись, ми по 302 достаємо. Сварщик, дістаєте. Приціл 823. Як прийняв? Виставляється бусоль, орієнтується за допомогою магнітного азімуту або відомого орієнтира на місцевості, або за допомогою сонечка. І це за допомогою кропиви орієнтується за допомогою сонця. Зорієнтували бусоль, задали міномету основного напрямку стрільби і зорієнтували на ціль. Після цього бусоль звертається і вже нам не потрібно. Хлопці працюють по основній або запасній точці. Побитий осколками наварик, як його називають хлопці, десятки разів вивозив їх на бойові позиції впродовж 2 років на Харківському, Запорізькому, Донецькому напрямках. З останнього, каже Валерій, перевели бригаду на Сумщину для відновлення. Виїхали потренуватися по раптово виникаючим цілям на тимчасову вогневу позицію. Швидким відпрацюванням, коректурою і залишення позиції. Олена Кименяш, Суспільне новини, Хмельниччина, Сумщина.